Незламна країна, незламні українці. П'ятий знову в інформаційному марафоні. Сьогодні ми будемо протягом нашого інформаційного дня дуже багато говорити про ворогів України. І сьогодні їх очевидних два – це корупція, яка роз'їдає нашу країну зсередини вже не одне десятиліття. Ну і це, звісно, російські війська, які намагаються усіх сил тиснути на сили оборони, готують якийсь ним до наступ. Будемо про це теж спілкуватися з нашими експертами. Зараз почнемо із питань економічних. Ніна Южаніна до нас долучається, народна депутатка з фракції «Європейська солідарність». Вітаю вас, пані Ніно. Добрий день. Почнемо із законопроекту, який ви подали, 8390. Це система в Україні, так скажу так для ремарки, в Україні система цього ручного розподілу повернення ПДВ, вона завжди була такою корупційною кормушкою, навколо якої дуже багато годувалося чиновників. То зараз намагаєтеся чергове повернути цю систему автоматизованого відшкодування. В принципі, чи були обговорення цього законопроекту вже в комітетах? Якісь висновки вже є по ньому? Шанси на прийняття? По-перше, треба сказати, що в нас протягом війни нічого не змінюється в роботі виконавчих органів. І вже, мені здається, всі підприємці відчули це на собі. Особливо це стало відомо всім вчора, коли проходили певні обшуки в працівників податкової служби і були знайдені там різні докази того, що насправді зловживають, здорово зловживають і процвітає корупція ще й як. Тому що коли протягом, там, мабуть, починаючи із жовтня місяця, я кожного разу говорю, що абсолютно стали непрозорими механізми блокування податкових накладних, невідшкодування ПДВ, призначення-непризначення перевірок, величезні затримки по відшкодуванню ПДВ, на це мало звертали уваги або говорили ні, ми все 100% очистилися і в нас все добре. І оце, знаєте, окозамилювання, воно вартує державі дуже багато мільярдів гривень. Вчора було проанонсовано, що десь біля 30 мільярдів гривень за цей період часу, під час війни, запущено в систему оцього лівого непідтвердженого податку на додану вартість. Чи то це в вигляді розблокованих накладних якраз тих, де немає реальної сплати податків. Чи це пов'язано з незаконним відшкодуванням ПДВ, ми ще побачимо. Але 30 мільярдів – уже цифра озвучена. У нас навіть зараз продовжується засідання комітету. Я щойно підняла це питання. Як ми далі будемо рухатися? Тому що уже точно навіть в голови комітету немає аргументів доводити, що відсутня корупція чи відбуваються якісь прозорі процедури. І на диво, щойно було сказано, що і представником, заступником міністра фінансів, про те, що у нас насправді дуже незбалансований казначейський рахунок. Тобто, ви уявляєте, вони стільки надавали пільг імпортерам, лобістських пільг по сплаті інших податків. Ось на підході проект закону про звільнення від сплати ренти на видобуток залізної руди, де втрати 8 мільярдів. І таких речей уже зроблено на цей період часу дуже багато. І зрозуміло, звідки ж збалансування буде, якщо на казначейському рахунку немає відсутні кошти і, наприклад, 150 днів і більше затримується для експортерів отримання переплаченого ними податку всередині країни. І коли ми зараз будемо розглядати от буквально в найближчі дні нові запропоновані ініціативи урядом відповідно до меморандуму моніторингового, які підписали і будуть вноситися зміни, які будуть повертати всі перевірки, повертати всі дії контролюючих органів. Та а хто тоді залишиться працювати в нашій країні? Скажіть, будь ласка. Пані Ніно, дивіться, з приводу повернення цього автоматичного ПДВ. Вже скільки разів про це говорили. Можливо, тоді, якщо ми не можемо побороти в цьому питанні цю корупцію, яка з усіх щілин лізе от на цій, так би мовити, схемі. Тоді, можливо, нехай відмінять це ПДВ взагалі, щоб не повертати їх автоматично, тому що, з одного боку, це гроші, які в бюджеті не залишаються. Їх отримав бюджет, а потім фактично віддав.
Тут є дві складові відповіді. По-перше, ми маємо дотримуватися тих директив Європейського Союзу, тим більше вже маючи певний статус і крокуючи до Європейського Союзу. Тобто ми відмінювати ПДВ абсолютно точно не можемо. І друге питання, а чому це в усіх країнах справляються з адмініструванням ПДВ? Тільки Україна зробила найбільшу лазітку, найбільшу цю дирку в бюджеті, це саме по адмініструванню ПДВ. Чи не в нас проблема, а не в самому податку? Тому, коли ми говоримо там про автоматизацію, яка, до речі, в нашій країні в деяких сферах піднялася на досить високий рівень, тут абсолютно точно треба думати про те, щоб відсторонити оцей людський фактор від прийняття рішень, від оцих дискреційних можливостей. Тобто я роблю так або по-іншому. Якщо занесли гроші, зроблю як потрібно. А якщо не занесли, то будете чекати ще півроку. Тому, коли ми повернемося до того прозорого відшкодування, до термінів, які дисциплінували податкову, тому що в нашому проєкті закону є тільки дві норми, які стабілізують ситуацію щодо відшкодування ПДВ. Це повернення термінів перевірок до 30 днів, як це було раніше, і щодо відповідальності держави за несвоєчасне відшкодування ПДВ. Це 120, нарахування 120% пені від облікової ставки НБУ. Це буде дуже дисциплінувати наших чиновників і думати, коли і що робити для того, щоб... Але вони будуть гроші платити не своєї кишені, вони будуть платити гроші все одно з бюджету. Фактично, вони нічим не ризикують, окрім, як, не знаю, хіба адміністративної відповідальності за те, що пролонгація там цих виплат затягнулася. А в нас є і інші ініціативи щодо відповідальності працівників, тому що вже абсолютно очевидно, без очищення в цих сферах, тобто і в податковій, і в митній, ми взагалі ніякого прогресу не досягнемо. Нас 3 роки останні ще більше затягнули вниз і не дали можливості ні кроку зробити вперед. Це видно по індексу корупції, який я щойно опублікувала. Ми залишилися на тому ж самому рівні, що і були. Ми один пункт виграли. Погіршили? Ні, краще стало. Краще. Transparency International сказали про те, що ми один пункт відіграли, і зараз ми, здається, на 33-му місці із 100. Правда, за нами там Південна Корея, Сомалі і інші африканські країни, а перед нами весь цивілізований світ. Ну, 33-те місце було 34-те, здається. Ми мали 32 бали, зараз маємо 33 бали, так. А зменшений бал – це кращий. Тому треба ще раз передивитися інформацію, але ми втратили один бал. Тобто ми нічого не зробили кращого. За 3 роки, коли вже є діджиталізація, коли є можливості вирватися з замкнутого кола, ми навпаки продовжуємо залишатися. І ще, це ж це при тому, що у нас ще інформація зараз закрита. Ми мало чого знаємо. І це якби не вчорашній день, то ми би не почули підтвердження того, про що я говорю вже, ну, точно протягом останніх 4 місяців щоденно. Ви знаєте, вчорашній день для українців, можливо, для когось і був шокуючим, але точно він не був шокуючим для вас, тому що от ви кажете, що ви про це вже не один місяць говорите. В принципі, якщо ми говоримо про очищення там системи, давайте тоді переводити все в діджитал. У нас є прекрасні інструменти, які працюють. Ми побачили, що в цьому плані ми можемо бути справді прогресивними. Давайте тоді систему автоматизовувати по максимуму того самого повернення ПДВ. Давайте максимально автоматизувати систему по подачі цих декларацій митних, по виплату, по всім цим процесам. Це ж дуже просто налагодити. Ну, відомство Федорова може з цим впоратися, судячи з усього, якщо воно впоралося з іншими проблемами. Хто стримує? Чого стримують? Тоді... Ми маємо розуміти, що не може всі служби державні замінити одне відомство Федорова. Але вони можуть стати на допомогу тим нашим службам, які не можуть свої системи виписати модуль контролю, який би не давав можливості оцих корупційних дій. Не можуть чи не хочуть? Це щодо визначення митної вартості товарів. Це ж можна прописати так, допомогти їм прописати, щоб вони, адмініструючи
податки, митні платежі, абсолютно не мали можливості оцих дискрецій. А щодо податкової, я вже пропонувала на останньому засіданні комітету, давайте заберемо блокування податкових накладних навіть повністю, тимчасово, як експеримент, в дію. От в Міністерство Федорова, давайте розірвемо цю цепочечку, побачимо, чи дасть це результат. Ну, треба щось робити, бо говорити, тільки говорити про те, що в нас все добре, ну, це закінчується тим, що в нас залишається 50% бізнесу. А через декілька місяців ми і їх не побачимо в Україні. А оце ручливе управління потоками, яким ми були свідками не один місяць, воно, в принципі, завдає суттєвої шкоди, звісно, як економіці країни, так і нашому реноме на світовій арені. І от ми побачили перші кроки, так, вчора. Але питання, от прийшли з обшуками до керівника податкової, там, київського, так? Але ми пам'ятаємо, що місяць тому були гучні скандали по Одесі, там по зерновому терміналу, по зерновому коридору. Там теж були питання великі. Є багато питань по Закарпатській податковій і митниці в тому числі. І виходить так, що от зараз зачистили тільки там в Києві, а по рештах тиша. А де тоді справи по Одесі? Чому тоді так гучно було багато заяв, обшуків, там... Шороху, як то кажуть, не вели. Але далі що? Ви знаєте, це ніякий не шорох, це просто зняли певний накал думок в суспільстві щодо показових от заходів вчора. Ніяких системних рішень немає. От навіть сьогодні було підтвердження на засіданні комітету. Я говорю, ну ви ж вчора от звільнили керівництво митниці. Це означає, що ви залишили тих, кому ви довіряєте. І мені представники влади говорять, ні-ні-ні, на митниці, митниця це вже орган, якому довіри не буде ніколи. Ну тоді, якщо так говорити, то навіщо тоді утримувати таку армію людей? І навіщо взагалі говорити такі речі? Тобто вчора по митниці вже очевидно, що це не ті речі відбувалися, не ті заходи, які потрібні для того, щоб щось змінювати. Тепер щодо податкової. Ну, ви абсолютно правильно говорите. Там по цілим областям є питання. По блокуванню податкових накладних те, що робиться в областях, ще набагато гірше, чим в місті Києві. В місті Києві, правда, 2/3 платників податку на додану вартість. Це самий великий центр, де збираються з платників величезні гроші корупційні. Це те місце, на яке мають звертати увагу всі правоохоронні органи, які дотичні до боротьби з економічними злочинами. Але цього не відбувалось. Чому? Чому давали критично півроку оббирати бізнес, а вчора тільки прийшли на обшуки? А що, півроку треба було чекати? Я думаю, що просто от уже настільки, знаєте, навіть бізнес уже знаходить шляхи, як писати безкінечні щоденні звернення в офіс президента, розуміючи, що там приймаються рішення. Уже навіть делегації туди ходять для того, щоб довести, що те, що робиться в податковій системі, кладе край їх намаганням працювати. Просто це зупиняє їх роботу. Тому вже вони не можуть терпіти. А так, знаєте, ніяких. Я сьогодні запропонувала, давайте весь комітет присвятимо прийняттю рішень, які насправді суттєво, системно змінять роботу тієї ж митниці. Зробимо переатестацію працівників, очистимо ряди, випишемо якісь критерії, які доброчесності, для того, щоб зрозуміти, що залишаться тільки ті, хто зможе утриматися від цих подачок, говорять, що продовжують люди там підсовувати в конвертах якісь гроші при переході митниці. Нічого собі якісь гроші. Судячи по тому, що ми бачили вчора, це не просто якісь гроші, це просто космос якийсь. Це тільки одна податкова. До речі, з приводу митниці, ви кажете, що там ходять ходаки в адміністрацію президента. Знаєте, це мені нагадує, що бджоли проти меду. Тобто вони знають, куди йти, вони знають, куди скаржитися, але вони точно не достукаються. Ну, тому що мені здається, що в цій ситуації, коли от вчора митницю там почистили, але один із заступників просто-напросто зрозумів, що треба відлежатися і раптово захворів.
І фактично там ніби під ним увесь відділ, який курував напрямок митниці, які фактично керували митницю, вони теж різко всі похворіли. Поза законом його звільнити не можна. Значить, виходить так, що це вертикаль, яку намагаються захистити. Зараз мова, до речі, йде про Руслана Черкаського, такого собі заступника. Пане Вадиме, ви якраз праві. Вчора не відбулося звільнень. Якраз, мені здається, звільнили двох людей. Керівника і двох заступників. Митниці, які дуже багато роботи позитивної робили. Ну, взагалі, якщо взяти зараз і от те, що ви проаналізувати, те, що ви сказали, то очевидно, тих, хто вирішує питання і грабує державний бюджет через отримання всяких винагород на митниці, ті залишилися. Тому я за те, щоб зараз терміново готувати проекти законів, які дадуть можливість почистити ряди митників так точно, як і податківців. Це нам треба зробити щось таке унікальне, не так, от як в БЕБ, набирали всіх підряд. Тобто, люди Мельника зайшли, розвалили структуру. Нам зараз треба дуже добре розуміти, що робити найближчими днями, і не сидіти, не чекати. Бо після вчорашнього дня, мені здається, все буде тихо. Всі ці справи кудись підуть, і ніякого далі руху ми не побачимо. Навіть по податковій, навіть по цій виконуючій обов'язки, в якої знайшли і гроші, і записки, і все інше. Але дивіться, в принципі, якщо ви кажете от провести чергову реформу, це вже на моїй пам'яті, здається, буде четверта реформа чи п'ята реформа на митниці. Я вже, чесно кажучи, втратив лік цим реформам. І щоразу ці реформи закінчуються тим, що ми бачимо. Потоки, корупція і все таке інше. Але всі прекрасно знають, де гідра цього всього сидить. А якщо ми будемо зараз черговий раз переставляти ліжка і не поміняємо систему, ну то система відновиться через півроку, навіть швидше, через 3 місяці. Всі прекрасно розуміють, що під ким ходять потоки, куди ведуть напрямки. Ними не цікавиться НАБУ, ними не цікавиться поки що САП, сподіваюся, що до цього дійде. Чомусь мовчить Служба безпеки, невже не знають, де бенефіціари кінцеві сидять цього всього. Всі ж прекрасно знають, ходять же скаржитися в адміністрацію президента. Не просто так. Тобто бізнес знає, хто керує цими процесами. Але по факту ми прибираємо середню ланку, але залишаємо гідрі голову. Ви, пане Вадиме, абсолютно праві. Немає політичної волі припинити це все. Тому що, яскравий приклад, те, що ми чули придбання молодими депутатами, які є в цьому скликанні, великої кількості дорогезних авто під час війни. Скажіть, Халімон будь ласка, хатку за 10 мільйонів купив просто-напросто на сейлі. А скажіть, будь ласка, хіба це не підтвердження того, що вони отримували в зарплату в конвертах в значних сумах? Просто молоді люди, які не мали бізнесу, які не мали доходів в попередньому житті, прийшли, стали депутатами і почали купувати, не витримали під час війни, купувати за велику вартість автомобілі. А хіба не підтвердження тому, що оці всі корупційні скандали зараз – це наслідки великого будівництва, де відмивалися великі кошти. Це наслідки, наприклад, зернового коридору. Ви ж бачите, що по зерновому коридору зараз, до речі, ми з вами тоді говорили, обговорювали цю тему, і я вам тоді стверджувала, що буде припинено обговорення, широка дискусія. Бо абсолютно очевидно, треба починати з голови. А голова – це хто приймав рішення – про перелік компаній, які будуть грузитися на судно. І якщо в тому переліку компаній було 30% цих компаній одноднєвок, компаній з ознаками фіктивності, то хто має нести відповідальність за це, за компонування саме отаких списків? Коли стало очевидно, що це люди дуже наближені ще до самої головної голови, вся справа зараз затихла, і ніхто нічого не розслідує. Ну, хто керує в адміністрації президента силовий блок? Всі прекрасно знають. Пан Татаров. Під Татаровим, в принципі, от кому дали дозвіл пощіпати, кого пощіпати, того пощіпали. Кому його не можна чіпати, та йде, виходить на лікарняний, відлежується, відсиджується
Тобто вертикаль не страждає. Ми можемо до нестями проводити ці всі реформи, але вони закінчуватися тим, чим закінчилися попереднього разу і попереднього, попереднього разу. Нічим, фактично. Тому або крісла, або, як то кажуть, або ліжка, або система. Правда, але систему можуть іще поламати відповідальні люди, які там мають працювати і не погоджуватися на такі дії. І я колись вам говорила попереднього разу, від відповідальності кожного працівника митниці також залежить, чи зрушиться справа з місця чи ні. Ми ж знаємо, як в Європі. Тільки якби якогось працівника попросило керівництво вчинити якийсь корупційний крок, він відразу би повідомив компетентні органи. У нас такого нема. От мені доручають таке зробити, дуже добре, я обов'язково зроблю, бо наступний раз, коли я буду брати собі в кишеню, закриють очі, бо я ж виконав це для керівництва одного разу. І така система, вона весь час існує. Це кругова порука, на жаль. Ми знову ж таки, бачите, говоримо з вами про комплекс. Тут не тільки одна митниця, не тільки одна податкова. Тут виходить так, що є ще Служба безпеки, яка свого часу здійснювала нагляд. І причому офіцери Служби безпеки ж, ми знаємо, прекрасно присутні на кожному митному і податковому пості, тому що вони за своєю компетенцією повинні перевіряти, що там за вантажі, а раптом там якась зброя, наркотики йде. Тобто вони теж можуть бути включені в ці процеси. Ми зараз говоримо з вами про всю вертикаль, фактично силову, яка не виконує в даному випадку свої функції. Грабуючи державу, грабуючи бюджет в умовах війни – це не мародерство. Це злочин, за який доведеться відповідати. Ну, принаймні, суспільство хоче бачити не обшуки, не звільнення, а воно хоче бачити конкретних тьоті дядь із Брюге, із мерседесами, і, не знаю, із хатинками а-ля Халімон, там, де макар телят не пасе. Оце буде підтвердження того, що у нас іде боротьба з корупцією. Не образцово-показательне звільнення під заяву, а конкретні терміни. От ви вважаєте, ці терміни будуть, чи так, як в Одесі, на Зерновому коридорі, там, де от пошуміли і забули, будемо мати, чи, в принципі, намагатимуться злити? Я думаю, ніяких термінів не буде. Ніяких змін нам поки що не очікувати. Єдине, мене сподівання, що все-таки вже, коли в нас будуть доволі успішні дії на фронті, і ми будемо бачити вже свою перемогу, і тоді, можливо, влада почне звертати на те, що зараз люди, які залишаться живими, які пройшли всю цю страшну війну, вони будуть повне право вимагати від влади справжніх дій. І, може, ця боязнь призведе до того, що щось почнеться в нашій країні робитися. А зараз я не вірю, тому що немає жодних ініціатив, жодного бачення немає. Оця кругова порука, вона звучала сьогодні на комітеті, коли ми говоримо, що цю річ не можна приймати, бо вона дуже шкідлива для бюджету, а це означає, що в нас немає чим фінансувати армію. Але сидить пару лобістів і говорить, давайте хоча б в першому читанні приймемо цей проєкт закону. Навіщо, люди? Ви ж зараз розумієте, в якому стані ми критичному знаходиться і в якому критичному стані наш бюджет і казначейський рахунок? Ні, все рівно приймаються такі рішення. Тобто немає такої, знаєте, відповідальності на всіх рівнях, починаючи від подання проєктів, ініціатив, завершуючи прийняттям їх, а потім, якщо говорити про імплементацію, виконавчу владу, то там взагалі питань більше, чим потрібно. Стосовно лобізму, немає нічого поганого в лобізмі. Це нормальна світова практика, коли є лобісти в урядах, коли є лобісти в парламентах, які захищають інтереси конкретних напрямків і сфер. Але є, в принципі, закон. Давайте тоді приймемо закон про лобізм. Назвемо конкретних людей лобістів лобістами, і за ними буде нормальний тоді якісний суспільний контроль, і ми будемо розуміти, що, умовно кажучи, якщо хтось лобіює там для сфери гірничодобувної або переробної якісь питання, то де ми будемо компенсувати, за рахунок чого? Не за рахунок платників податків, які повинні скинутися мільярдеру або мультимільйонеру на чергову яхту через ті преференції.
А фактично, за рахунок чого ми будемо перекривати ці втрати? Де ті джерела? Ну, зрозуміло, що стимуляція економіки повинна бути, тим більше зараз вона в такому загнаному стані, що її стимуляція потрібна. Вже, не знаю, штучне дихання потрібно проводити. Але де шукати тоді баланси для того, щоб з одного боку підтримувати конкретні напрямки, які потрібні для розвитку країни, які приносили свого часу багато валюти, які можуть давати Україні, знову ж таки, робочі місця, розвиток, валюту, там, ріст ВВП. А за рахунок чого, де тоді відривати? За рахунок чого відривати? Як шукати ці баланси? Де вони, ці баланси, лежать? От тут дуже є важлива річ. Для того є і є державна політика. Коли, абсолютно усвідомлюючи політику на найближчу перспективу, влада регулює здоровий лобізм, що обов'язково може бути, має бути, дає якісь пояснення, якісь обмеження. І це працює в усіх країнах. Але давайте зараз обговоримо з вами тему. У нас 50, трошечки більше 50% відновило свою діяльність бізнесу. Велика частина відкрила вже свою діяльність, розпочала за межами України. Абсолютно очевидно, що в нас в промисловості титанічні зміни будуть відбуватися. Ви чули щодо плану відновлення економіки, які стратегічні для нас є і визначальними галузі, які технологічні галузі ми збираємося розвивати, адже під ці технологічні галузі держава і має сприймати оцей правильний здоровий лобізм. Якщо його нема, то виходить, що ми хочемо повернутися на структуру економіки довоєнну. Так не буде. Всі експерти, які працюють з країнами, які відновлюються після війни, говорять, навіть не мрійте про це і не давайте можливості. Ви маєте зараз можливість зробити технологічний ривок по всім напрямкам діяльності, які логістично найбільш важливі, прийнятні і економічно вигідні для України. Де цей план? Ми його не бачимо. І тому, коли зараз, або ми зараз під час війни маємо зосередитися на адмініструванні, на полегшенні роботи для бізнесу і збирати все можливе в бюджет і розробляти цей план, але точно не надавати купу пільг отаким от нездоровим, неправильним речам і обезкровлювати іншу частину. Я вважаю, що ми маємо розвивати зараз експортну складову, тому що у нас споживчі можливості в Україні дуже малі. Пані Ніно, у нас одна хвилина ефіру. Чому зараз ми маємо не підтримувати експортерів? Вони ж завойовують нові ринки, і вони ж вже не тільки сировину експортують. Дякую вам за ваші коментарі. Ніна Южаніна була з нами, народна депутатка з фракції «Європейська солідарність». Говорили про те, що відбувається зараз на митниці, про те, що відбувається в економіці, про те, що відбувається в податковій. І говорили про політичну волю, яка необхідна для того, щоб нарешті гідрі знести голову, щоб чергова перестановка в посадах не залишилася просто-напросто зміною крісел і особистості в цих кріслах.